Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в гостях у медіахабу «Твоє місто» генеральний директор Національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, пан Тарас Возник. Доброго дня, пане Тарас. Галерея якось не після вашого призначення не перестає бути на слуху, починаючи від січня місяця з стародруками і тепер з замками. Чи можна якось трішки розказати, що насправді діється за лаштунками одного з найгарніших чи одних з найгарніших будівель нашого міста? Може, почнемо зі стародруків, там ситуація як зараз є, до чого воно дійшло, слідство? Ну, треба починати, напевно, з того, що коли нічого не робиться, то тоді жодних новин немає. Але коли якісь щось робиться, то завжди є новини. Вони можуть бути поганими чи добрими, але вони принаймні є. До того часу, поки я обійняв цю посаду генерального директора, якщо там профанічно робилися так звані звірки, або взагалі не робилися, там, напевно, остання серйозна звірка десь там робилася ще в совєтські часи. Я перепрошую, звірка, так, щоб люди розуміли, це коли люди з певними паперовими документами ходять і перевіряють, чи інвентарний номер є, на місці. Є книга входу, коли, значить, приходить якийсь предмет, ну, книга там чи картина, його описують і присвоюють інвентарний номер. І відповідності з цією книгою звіряється, що от чи є воно в наявності. От покажіть мені, будь ласка, в наявності. Ось вона є. Все, будь ласка, поставили хрестик. Ну і так далі, і так далі. І це проходиться. Очевидно, що ці звірки були або формальними, або вони просто розтягувалися безкінечно. Остання звірка, яка була започаткована в 10-му році, закінчив уже я. З 10-го року аж до 17-го року 7 років волинили, вдавали, що щось роблять, блефували, імітували звірку. Ми, очевидно, знали чому. Мало того, я ще ініціював іншу звірку, паралельну, тому що коли приходить новий керівник, він повинен, в принципі, якось зорієнтуватися, на чому ж ти стоїш реально, що є, чого немає. І ця звірка розпочалася у відповідності з моїм наказом в грудні місяці минулого року, і от практично зараз вона вже завершується. І були виявлені дуже різні результати. Є підрозділи, в яких практично все є по кількості. Інше питання по якості, бо є ще питання фальшування цих, як у нас у Міністерстві культури говориться, одиниць зберігання музейних цінностей. Може стояти картина, але вона може бути фальшаком намальованим буквально нещодавно. Але тим не менше, по кількості поки що в більшості підрозділів все співпало. Але є абсолютно трагічні ситуації, як із цією вже славним в лапках музеєм мистецтва староукраїнської книги, де із 2000 стародруків, не з 2000, з 1000 стародруків 224 стародруки, а це книжки до 1800 року надруковані. Ті, що після того, вони можуть бути теж цінними, але вони вже не є стародруками, це вже просто книжки. Не мають ще тої вартості. Так от, кожна четверта виявилася відсутньою. Після цього мною було складено подання до Національної поліції, прокуратури, Служби безпеки, але це тільки стародруки. Але ще є книжки, і в цілому по тому музею відсутні близько 500 одиниць зберігання, якісь що є скандалічним взагалі. Якісь найцінніші примірники, які зникли. Та вже багато разів повторювали про цього апостола Федора. Крім апостола, я не знаю. Ну там маса книжок, які дуже спеціальні, там, ну це ж як правило релігійні, це псалтири. Переважно був служебні книжки. Так, служебні, як правило, книжки, так. І поліція працює. Що вона робить? Ну, те вона і робить. В принципі, це є те, що називається таємницею слідства. Поки що якихось особливих результатів я не бачив. Можливо, десь щось випливе, так і воно і появиться. Якщо ви запитаєте, чи це унікальна ситуація в нашому тільки музеї? Ні, це не унікальна ситуація. Навіть у Львові є музеї, не буду просто говорити, в яких теж попропадали книжки. Тільки там все робиться дуже тихенько, так, і дуже акуратненько, і в результаті це не стає відоме широкій громадськості. Це ж до цього музею. Але є й інші музеї, от в Олеському замку, наприклад, там в нумізматиці відсутні певна кількість одиниць зберігання. Це монети. Монети, так. І теж відповідно відкрите досудове розслідування, друге вже
Є підозра про підміну ікон. Зараз теж поліція займається зараз цим питанням. Якщо вона підтвердиться, то буде відповідне знову ж досудове розслідування. А ікони якісь цінні, це яке століття? 16 століття, 1500 якісь роки дуже насправді цінні. Просто собі так, підмінені копіями 1997 року. А те, що ви кажете, фальшування, це так зване? Це називається так зване фальшування. Чи ви будете далі проводити? Але є далі, але є далі, по подальших підрозділах теж такі самі недостачі. Просто зараз ми, коли підведемо рису, то відповідно я так само напишу подання до поліції, до міністерства. І будуть вчинятися відповідні дії. Ну, чим далі ведеться ця звірка, тим більше припікає декого. І тому дуже часто вони тим більше активізуються, бо це, знаєте, як температура. Сидиш на пічці на тій плиті, а температурка все підігріває. Тому вони починають дуже сильно підскакувати. Це що стосується цих пропаж. Але є інші питання, які вирішуються. Це не обов'язково негативні питання. Є речі, які вирішуються в позитивному аспекті. Маса виставок. Наприклад, дуже такий характеристичний, напевно, приклад, це те, що фінансові поступлення, доходи за цей рік, порівняно з 16-м, коли була попередня директриса Разінкова, збільшилися в два рази. За рахунок чого? В два рази. Більше виставок, більше... За рахунок того, що я думаю, що багато корупційних ходів по розкраданню, просто я поперерізав. І в результаті, скажімо, є те, що називається топ-сезон. Це з травня по десь жовтень місяць. Ну, наприклад, у липні місяці там... 16-го року було 700 тисяч, наприклад, поступлень. А в 17-му 1 мільйон 500 в два рази. Ну, вже інфляція. Ви збільшували. В два рази в нас інфляції не було. Як долар коштував 25-27, так і він коштує 25-27. Інфляції ніякої немає. Може цей? Може сталося чудо просто якесь. І це, розумієте, коли люди від 700 тисяч до мільйона в місяць косили, ну, це велика втрата. Тому багато хто дуже сильно... скучає за цими поступленнями. От і дуже багато таких показників є. Мало того, є хороші показники, пов'язані, наприклад, із тим, скільки, наприклад, один працівник в тому чи в іншому підрозділі приносить доходу. І ми бачимо теж ріст. Можливо, не такий активний, як, скажімо, власні доходи, але є ріст на одного працівника. Це вже означає, що починають працювати ефективніше. Додана вартість створюється. Додана вартість створюється. Ну, звичайно, галерея національна, вона не є прибутковим підприємством, це не півзавод. В принципі, ми забезпечуємо значну частину своїх потреб, своїми доходами, але не всю. Є складні питання, які треба буде розв'язувати в майбутньому, і ми пробуємо розв'язувати. От, наприклад, питання охорони. Вартість охорони, яка була до того часу, це є національна поліція. Вона дуже різко росте. Наприклад, ми маємо потребу для охорони наших цих об'єктів приблизно 7 мільйонів гривень в коштах, а міністерство дає 3 мільйони. Значить, решту ми повинні або шукати, або якось скорочувати пости і так далі. Ми шукаємо виходу і заробляючи більше грошей з одної сторони, але з другої сторони пробуємо замінювати, принаймні в частині тих постів, замінювати на приватно-охоронні фірми, які беруть не 78 гривень, майже 80 гривень за годину, за одного постового, а 35. Ну, два рази це все. Ну, ефективність... Я так розумію, що національна поліція має монополію на вогнепальну зброю, якщо щось вони можуть застосувати. Ні, не має вона монополію на вогнепальну зброю, так що охоронні фірми теж мають відповідні можливості. Має, тобто це так. Вже це пережитки радянського єдиним часу. Козирем. А, наприклад, сучасна сигналізація, засоби стеження до якихось особливо цінних об'єктів, бо я так розумію, ми це зараз робимо. Ми робимо, розставляємо їх на різних об'єктах, зробимо проекти, але вже зараз доходить і до того, що ми будемо
просто виставляти дійсно ці засоби. Але ці засоби, ну, вони не завжди допоможуть, так як людина. Бо, ну добре, ти побачиш якийсь каптур, накинутий на голову цьому зловмиснику, ну і все, і на тому все закінчується. А людина, коли вона є, вона реагує, вона вибігає десь там, якось затримує цього злочинця чи якось. Людина це все-таки набагато ефективніше від будь-якої техніки. Ну, бо якщо порівняти, наприклад, кажеться, вам треба 7 мільйонів гривень на рік, щоб була ця охорона поліцейська, так, умовно кажучи. Навіть якщо наполовину це взяти, все одно це йдеться про 3,5 мільйони від охоронних фірм. А порівняно з масштабами і вартістю колекції, які є в різних об'єктах, ну це ж насправді копійки. Це копійки, але держава цього не розуміє. Держава має бюджетні рамки і дає стільки, скільки вона дає. І якось переконати це неможливо, ну, насправді ж. Можна переконувати. От ми, наприклад, цього року видерли буквально, чи випросили з Міністерства культури ще 1 200 000 на охорону. І хто стукає, тому і відчиняється. Ми просили, може, і більше, але вони дали от, принаймні стільки. І це вже якийсь результат, і, напевно, перший прецедент, коли міністерство зреагувало в позитивному сенсі того слова. Ну, бо якби, ну, це насправді питання іміджу держави. Тобто це коли, не дай Бог, звичайно, але раптом якимось там зірве головам заманеться залізти. Та вже кілька разів було. Ну, на початку 90-х років в Олеський замок залізли і викрали з десяток робіт. Після того відомий приклад на Стефаника Три в палаці Лозинського, то навіть вбили дві особи, працівників. Взагалі трагедію перетворилося. Ну от і повертаючись до того всього, що зникло, скажімо так, поки що, ну, нейтрально, так, з тих стародруків, які є, на вашу думку, шанси, що це можна буде віднайти з огляду на долю попередніх експонатів, які викрадали чи які пограбували з не тільки львівських, взагалі українських музеїв? Шанс бодай 30%, чи це я дуже оптимістично дивлюся на ситуацію? Ну, я дуже оптимістично, мені здається, дивитися на ту ситуацію. Принаймні, ті картини, які були вкрадені, ну, практично майже чверть століття тому, нічого не знайдено. Вони десь там сидять в якихось приватних, напевно, колекціях. А що це стосується картин, які є одиночним, так би мовити, об'єктами, не можна копії робити, це не те. А книги, вони є тиражні. Ну так. І коли книга, ну є то псалтир якийсь там, допустимо, такого-то року видання, його в світі, можливо, є штук 20. Одна з них була, допустимо, у нас і була вкрадена. На ній немає крадії, перед тим, як вкрасти, по суті, знищили те, що називається наукова картка, де описано, що тут залито чаєм, тут немає третьої сторінки, тут якась печатка стоїть, тут якийсь напис стоїть. Все це було акуратненько переписано і написано. Псалтир такого-то року, до побачення. Тобто у вас не залишилося, грубо кажучи, нормальних описів цих особливих прикмет вкрадених книжок? Ну, в радянський час це робилися описи, а тепер вже треба робити дигіталізацію. Це просто брати, треба і фотографувати. І тоді воно буде. Ну, мене, наприклад, дуже сильно здивувало те, що там навіть печаток не було на цих книжках. Було тільки на кутику написано олівчиком інвентарний номер. Ну, більше нічого. Його легесенько можна було стерти. Це вже готувалося до... В умовній там Голландії знаходять апостол і кажуть, от воно десь там вилізає. Але доказати, що це ваш... саме наш, це не наш, практично немає. Неможливо. Практично тобто неможливо. Шанси, грубо кажучи, не наближаються так дуже різко до нуля. На жаль, так. З цим всім. А як цьому запобігти? Чи це запобігти так, як запобіг я. Я там посилив охорону одразу ж, в буквальному сенсі слова. Заварив була... металевими щитами вікна навіть для того, щоб... Ну, це ж приміщення, в принципі, не пристосоване під таку річ. Це якісь воно не пристосоване. Це навіть не гуртожиток, це був банно-прачечний комбінат навіть метробудівців. Ще страшніше звучить, правда? Ну, але тим не менше, там те приміщення обладнане. Більш-менш, ну, звичайно, за стандартами якихось там ранніх 90-х років. Ну, я просто мій книжки речі кажу, тобто воно не зараз, дуже, зараз, не дуже особливо. Зараз те, що залишилося, залишилося 75% від стародруків, є 100% захищеним.
А чи ви говорили з кимось з влади, з міністерства про те, щоб кудись це перенести в більш пристосоване приміщення? Ну, не має ж бути велика температура. Говорили. Це стародруки все-таки. Говорили. Я написав два листи до Львівської обласної ради з проханням надати більш достойне місце музею мистецтва староукраїнської книги. Бо ну дійсно банно-прачечний комбінат ну, не дуже відповідає великим словам Шашкевич, Федорович, ну, там Будителі і так далі. Всі дуже всі себе дуже б'ють в груди, що всі патріоти, але коли до мови доходить до того, в яких умовах знаходяться ці свідоцтва нашої високої культури, ці книги. То якось всі пропадають. Я попросив ласкаво Львівську обласну раду розглянути кілька варіантів виділення більш достойного приміщення. Одне з них, наприклад, на вулиці тій же Коперника, 40А, в рештках палацу Сапєгів, де зараз там це товариство, здається, в кількості одної особи охорони історичних пам'яток. І залишилося і. Тобто воно зависло, загрузло нічого. Ну, є інші пропозиції. Обласна рада, до речі, відкрита до того, керівництво принаймні обласної ради. Вони шукають, вони, ну, можу сказати, стараються навіть в тому сенсі допомогти. Але є опори всюди. Якщо б це було десь на початку 90-х, то на патріотичному зриві, то можна було отримати якесь приміщення. Набагато легше. А зараз будь-який квадратний метр вже приватизований, прихватизований вже. Вже там є 150 власників, якщо їх десь переміщати, то там треба виділити якийсь ангар розміром там із стадіон. Хоча вони насправді всі містяться на 10 квадратних метрах. В трьох кімнатах. Може, плавно перейдемо до іншої історії. Так, я вже згадував про замки, про, здається, П'ятниченську вежу, це в Жидачівському районі, так? А зараз розпочалася якась така трошки дивна колотнеча з приводу бажання чи небажання, чи намагання обласної ради щось з цим зробити, що ніби обласна рада це візьме на себе. Ви як людина, котра безпосередньо, зрештою, зараз є, ну якби справді сказати, не власником, але... Користувачем. Так. Ну, дивіться, балансоутримувачем навіть. Ні, я не є балансоутримувачем. Як правило, в чому полягається ситуація? Так? Бо зараз вже все. Всі продали Дубневич і вже все купили. Як правило, про всі ці речі розмовляють люди, які є абсолютно некомпетентні в цій темі з одної сторони, а з другої сторони не мають жодного папірця, жодного документа про майновий статус, про правовий статус цих, про інтенції, наміри і так далі, і так далі. Все тільки б'ється копитом в груди, між собою партії одна з другою рогами сплилися, і за тим всім не бачать, по суті справи. Коли я прийшов на посаду, я почав із інвентаризації не тільки цих рухомих пам'яток, книг, картин і так далі, але також з інвентаризації будівель, земельних ділянок і так далі. Для того, щоб функціонувати, галерея повинна мати правові якісь основи, чому ти користуєшся тією чи іншою будівлею. В Львівській національній галереї є 4 навіть типи власності. Є приватна власність. У нас є невеличкий музейчик, який є приватною квартирою. Приватною квартирою, за яку, до речі, судяться. Це Теодозії Бриж, і там її спадкоємці між собою судяться про приналежність. Це перша форма власності. Є державна форма власності, бо ми є державним підприємством. Це, наприклад, палацик Лозинського на Стефанника 3, який належить нам. Ну, ще кілька дрібніших об'єктів, які належать, є у нашій власності і є на нашому балансі. Це дві різні правові категорії. Є частина будівель, наприклад, палац Потоцьких, він є у власності Львівської міської ради і на балансі у неї, а у нас у користуванні. Ми уклали угоду про оренду.
і є об'єкти, які вважаються, в тому числі оці замки, так, які вважалися. Хтось вважає, що вони в тій власниці, хтось вважає щось, але це вони вважають. Тому що документів, які встановлюють право власності, на даний момент модерних немає. Були радянські з совєтськими печатками якісь документи, але тоді все було загальнонародна власність. Є акти рішень ще тоді виконкому, там ще початок 90-х років, про передачу в користування. Але на даний момент всі ці три замки, не дивлячись на те, що хтось там десь вишукав в якомусь реєстрі, що десь воно є, всі вони висять в повітрі. І тому ми, я, наприклад, не можу на законних підставах платити, наприклад, заробітну плату працівникам в Золочівському, Підгірську, Підгорецькому чи тих всіх інших об'єктах, які перелічені. Чому? Тому що у мене немає договору про оренди, про оренду ні з ким, ні з обласною радою, ні з міською, щодо цих об'єктів. Ні з фондом державного, ні з ким, ні з ким. І це називається нецільове використання коштів. І щоб це тривало 25 чи 20-25 років. Ніхто не переймався цією проблемою. Я мушу уточнити, та, бо ми якось мої куці мізки починають плавитися потихеньку. А от власне, а уявіть собі про мізки депутатів, як вони плавляться. Олесько, тобто беремо, от візьмемо таке окреме Олесько, так, не воно якось найрозкручене. Підгорецький замок найбільше розкручений. Добре, візьмемо Підгірці, так? Тобто це є будівля разом зі всіма своїми добрими, які там скарбами, які там все ще залишилися. Немає жодного, умовно кажучи, акту там, про державну власність, комунальну чи приватну. Тобто такого паперу, записаного в реєстрі, немає. Юсту нема. Значить, і є? Тому дивіться, і тому я, розуміючи таку слизькість цієї ситуації, написав до міської ради, давайте врегулюємо свої правові відносини. На яких підставах музей знаходиться в Палаці Потоцьких? І місто до його честі. За місяць буквально, на тенький місяць, за якийсь тиждень поукладало договори про оренду. А це на цілу масу об'єктів, які відносяться до компетенції міста. Тобто, ми з містом все врегулювали. Блискуче, так, прекрасно, ще в грудні місяці. Після того, паралельно я пишу до обласної ради і кажу, ну, колеги, давайте поукладаємо договори про оренду. А це мало би бути, власне, на замки? І чому власна рада, наприклад, а не Міністерство культури? На замки. Тому що вважалося, а це таке, знаєте, вилами по воді писане, що замки перебувають на балансі у Львівської обласної адміністрації, в особі управління охорони історичного середовища, яке вже 2 роки тому як розформоване, і ці документи мали перелетіти в управління архітектури і містобудування Львівської обласної адміністрації. Але десь вони літали у повітрі і розчинилися, напевно. Мало того, виявилося, що ні адміністрація, ні немає жодної технічної документації. І тоді я пишу другого листа, прошу виготовити ту технічну документацію, якось дати якийсь статус, чи державний, чи комунальний, обласний, чи я не знаю, якийсь там приватний, чи, ну, я жартую, звичайно, цим об'єктам. Хоч якийсь, щоб я з ними міг укласти угоду про оренду. Львівська обласна рада, оскільки вона має кошти, виділила кошти на виготовлення цієї технічної документації. Це є паспорт об'єкту. Так. Вони виготовили цей паспорт об'єкту. І тепер стало питання, технічна документація є, і треба у чиюсь власність перейняти, навіть не перейняти. Треба якось узаконити це, бо журналісти, як правило, от передають, не передають, ніхто нікому нічого не передає. Галерея є державним органом. І я, як директор генеральної галереї, зацікавлений в тому, щоб оці замки були на 100% у державній власності.
Це, по-перше, нам облегшить роботу з ними. Ми не повинні будемо вже тоді укладати орендних жодних стосунків ні з обласною, ні з якимось іншою радою, ні з якимось іншою організацією. От. Але, очевидно, стався трішечки такий конфуз, бо обласна рада виділила кошти на виготовлення техдокументації, вона повинна або передати ту техдокументацію, або розпочати процес, не передавання, а ставлення у власність там державну чи яку-небудь іншу. Я все-таки думаю, що в результаті воно закінчиться тим, що ці об'єкти перейдуть у державну власність. І я думаю, що це найкраще, що може бути взагалі. Бо зараз воно якось так іде. Тобто є технічні паспорти всіх цих об'єктів. Вони не можуть зрозуміти в обласній раді, як вони дали гроші на виготовлення технічної документації, а все це піде в державну власність. То не начебто вони виділили, підтримали державу і свого комунального бюджету. В цій ситуації можна ж провести якийсь умовний взаємозалік між Кабміном на цих, кілька мільйонів гривень, які... Та не там... кілька мільйонів гривень, це 120 чи 140 тисяч гривень. В одному випадку, чи на все? Ні, на все. А, ну, це невеликі гроші, і я думаю, що тут нічого складного. Тут йдеться суто про якісь юридичні і я не знаю, там фінансові колізії, щоб це сумнівно, дивіться, налагодити. Коли була радянська загальнонаціональна, так би мовити, власність, то після того вона розділилася на комунальну міську, комунальну регіон, обласну, там територіальну, на власне державну власність і приватну власність. Тобто просто документи ще залишилися старі совєтські, які говорять про загальнонаціональну. Але треба зараз уточнити, яка з тих гілок, в даному випадку функціонуючою є. І тоді вже проплачуючи заробітну плату працівникам цих трьох, наприклад, замках чи в П'ятничанській вежі, я не порушуватиму закон. А цей закон порушували 20-25 років переді мною, навіть не задумуючись ні про технічну документацію, ні про правовий статус цих об'єктів. Зараз дуже багато десь там виступає Разінкова, розказуючи про свої якісь там думки з цього приводу. А де ж ви були, мадам, 4 роки? Де та технічна документація була? Де було упорядкування правового статусу цих об'єктів? Просто навіть в голову людям не приходило в силу совєтськості їхньої. З точки зору якоїсь звичайної такої зручності, наскільки галереї, як переважно львівському об'єкту, так, такому, потрібні замки чи вежі, чи можна говорити про те, що з часом вони куди відійдуть взагалі в якесь своє самостійне плавання, чи це конче треба? Ні, я думаю, це має бути в єдиному комплексі. Воно одне друге доповнює. Мало того, замки як такі, вони ж не мають, наприклад, цих об'єктів, картин, там якихось мистецьких творів, щоб наповнювати. Одні голі стіни не будеш наповнювати. Не мають можливості науково вивчати так і так далі ці об'єкти. Я думаю, що цей комплекс повинен залишитися. Інше питання, що історично склалося так, що кілька малесеньких підрозділів просто втратили свій сенс. От, наприклад, багато шуму було щодо Жовкви. Було. Значить, в Жовкві є великий замок. Є величезний заповідник, Жовківський заповідник. Директор його дуже ефективно відбудовує цей замок. Свого часу, поки ця ефективна відбудова не розпочалася, Борис Григорович Возницький орендував у заповідника 2-3 кімнати. Ну, для чого? На той час і те було слабеньке, і заповідник був слабенький, і оці 2-3 кімнатки якісь були такі скромні. Ну і так воно якось фінансувало і так далі. Зараз, коли вже заповідник є в міністерстві, він перейшов із Мінрегіонбуду, він був перейшов в Міністерство культури. І наша галерея в Міністерстві культури, то на одному об'єкті тримати два музеї, сенсу абсолютно ніякого немає. Тим більше один дуже потужний, з величезними можливостями, і ще раз кажу, директор надзвичайно ефективно працює і залучає величезні кошти, мільйони коштів на відбудову цього. А друге щось таке малесеньке, яке не має ніякого сенсу. І тому ми
оптимізували цю структуру. Ну, міністр підписав наказ. Міністр підписав наказ про ліквідацію того невеличкого анклава із 9 осіб, котрі практично тільки споживали бюджет. І господар цього великого об'єкту запрацює, я думаю, ще більш ефективно. Тобто є можна оптимізовувати цю структуру, бо галерея вона створювалася якби хаотично. Я, наприклад, не можу зрозуміти, чому, наприклад, у цій галереї немає, наприклад, Свірського замку. Ну... Чому він повинен належати якійсь громадській організації, спілка архітекторів? Ну так при радянські часи була майже державна організація. І до цього часу вдає, що вона є державна організація. Це є громадська організація, NGOs. На яких підставах? Тим більше, що він руйнується. Руйнується у нас на очах. Я думаю, що Свірський замок якраз до того грона замків дуже пасував. Наприклад, якщо логічно мислити, то він би мав до нього, до цієї Джо Грона війти. Тобто ви ще хочете посваритися з архітектором? Чи вже? Я ні з ким сваритися не хочу. Ну, вони з вами захочуть, не так, окей. Не ви, вони з вами, так? Бо я так розумію, що вони мають якісь свої плани на цей замок. Які можна мати плани на замок, коли 30 років він є у вашому балансі, і ви нічого з тим не робите, крім як гноїте? Які плани можуть говорити? Ніяких планів там не буде. Не може громадська організація підняти такий величезний замок. Ну, раптом, це державна організація з трудом. Грант дадуть, не знаю. Хтось ще. Як не дали за 30 років, то на 31-му. Ну, може зміниться менеджмент і прийдуть нам нові талановиті архітектори. І... Так, ну, блажен хто вірує. Я якось, як би це правильно сказати, вимагайте неможливого, та, чи вірити. Ну, це жарти, звичайно, але... Дивіться, ще одна є проблема, так, пов'язана із, власне, тим всім шумом довкола замків. Якщо замки не будуть на державному, у державній власності, так, на чому я би наполягав, м'яко кажучи, то, наприклад, я не зможу вкладати, ми як галерея, не зможемо вкладати в них кошти, тому що це не наша власність. Навіть якщо ми матимемо орендні стосунки, то я можу на Підгрецький замок виділити, в відповідності закону, 200 тисяч гривень. Що таке 200 тисяч гривень? Ну, це от таку стінку десь поставити, не більше. А цей замок потребує мільйонів. І ці мільйони можна залучати. Чи з наших коштів, і в нас є певні кошти, але якщо я вкладу у Підгорецький замок там, мільйон гривень, то завтра прийде КРУ і скаже, ти вклав у чужий об'єкт нецільове використання коштів. І тому воно повинно стати нашим. Воно повинно стати державним. В особах Кабінету міністрів, Міністерства культури, і, відповідно, галереї як підрозділу Міністерства культури. От і все. А інакше відбудувати, якщо вони не стануть державними, їх просто не можна. Ну, технічно неможливо. Навіть, допустимо, ми пишемо грант якийсь там, Європейський Союз чи Сполучені Штати Америки. І перше питання стоїть, ти пишеш грант на відновлення Підгорецького замку, добре. А він є, ти є його власником? Ні. Ну, тоді до побачення. Вчора народний депутат Ірина Подоляк згадувала про якийсь новий варіант закону про концесію. Дуже багато говорилося, не зараз, але десь кілька місяців тому про те, що хочуть знову ж таки чи Підгірці, чи Олеську в концесію віддати. І це щось, якісь там документи готувалися на рівні області, але потім виявилося, що це не зовсім так. Чи взагалі варто цей процес, чи взагалі варто це розглядати, цю концесію, бо це в наших ситуаціях кілька випадків були таких, делікатно кажучи, невдалих з концесіонерами, які... Всі випадки концесіонування закінчилися катастрофою. Їх було раптом три чи чотири? Їх було три. Старе село, десь ще один такий палацик коло Сокаля і Свірський, здається. Ну, наскільки я пам'ятаю. Ми в Стрийському районі. Чи в Стрийському, так. Підгорецький теж, але Підгорецький інакший. То там теж є село Підгірці. Що стосується концесії, то, напевно, депутатам Верховної Ради це відніше. Я так не дуже компетентний про це говорити. Але переконаний, що такий замок, як Підгорецький, ні під які концесії підпадати не може. Це перлина загальнонаціональної, що не загальноєвропейського значення. Такого замку, як Підгорецький, в Польщі чи в Угорщині немає просто. І в цьому контексті ми не можемо його прогапити, ми не можемо його...
дати, щоб його хтось хапнув безсумнівно. А спроби хапнути були. Вони були рівно рік назад. Коли я став директором, то раптом випливли якісь документи про, пам'ятаєте, про концесіоналізацію, і власне Ірина Подоляк, як депутат Верховної Ради, перша виступила в захист того, підняла що гвалт. Підняла шум, і слава Богу, цього не сталося, і дякую їй. Може від сумних речей трошки до це не сумні, це робочі справи. Так, але вони якісь так трошки виганяють людей звичайних, які не дуже розуміють, в якийсь таку, як би це правильно сказати, грусть, тоску. Не дуже веселий настрій. Та? Інша річ – плани. Були гарні виставки, возили пінзеля до Відня, так? Знову ж таки, відбудовується потихеньку, чи відрихтовується, не знаю, як це правильно сказати, проводиться до Божого вигляду музей Пінзеля, який теж є, належить місту, ви там... З містом ми працюємо так. Дуже добре і дуже ефективно. Дійсно, за цей рік, по суті, музей Пінзеля, чи костьол Кларисок, зазнав просто радикальних змін. Дах був перекритий мідною бляхою. Зараз завершується реставрація вітражів в ньому. Було він відтинькований, відштукатурений, по-новому відновлений. Фантастично зроблена теж прилягаюча до нього площа митна. І, в принципі, цей шматок нашого міста почав виглядати дуже репрезентабельно. Ми вже навіть теж докуповуємо деякі речі до чужого приміщення. Наприклад, купили такі від голубів такі голочки на такому цьому, бо ми бачимо, що люди зробили вже реставрацію фасаду, а голуби якось цього не толерують і свою справу роблять, тому ми мусимо рятуватися якось від них. Та там одне робиться. Ось зараз, сьогодні буквально, завершуємо ремонт покрівлі музею книги. Оцей банно-прачечний комбінат. Зверху там він був покритий рубіроїдом, смолою. За 20 чи 30 років це все вмерло, щезло і так далі. І там безбожно текло в експозицію. Ми своїми силами зараз практично весь верх переробили. Це мало кому помітно. Комусь помітно якісь скандали. А тут те, що люди, двоє-троє осіб роблять добру справу, це так, у порядку речей не начебто. Так все склало, як каже один із ними. Ми цього року зробили дві абсолютно такі знакові. Як не дві, навіть більше знакових виставок. Ми змінили стиль, по-перше, цих виставок. Виставки сучасні, вже з масмедійними електронними захистами, всякими, з зовсім іншими підходами. Це не просто повісити отак по стінах ці об'єкти, картини чи щось пороставляти. Тобто воно вже зовсім інакше працює. Це перше, це були скарби Підгорецького замку, яких, в принципі, 70 років ніхто не бачив. А от буквально минулого тижня ми відкрили виставку «Музей князів Любомирських». Це теж більша частина із цих об'єктів ніхто 70 років, в принципі, не бачив. Мало того, вона потім поїде до Вроцлава. Про виставку у Відні, то вже говорилося, переговорилося, це вже ніби така банальність. Але для мене, наприклад, дуже симпатичною була фантастична виставка, присвячена Францу Ксаверу Моцарту, сину Моцарта, який 40 років прожив майже у Львові, з 808 по 38, 30 років. Вона теж модерна. Зовсім інакше, з зовсім іншими підходами. І мало того, вона стала елементом, напевно, одного із трьох найбільш знакових подій культурних у Львові. Комусь подобається, вони комусь не подобаються, це форум видавців, цей джазовий фестиваль, котрому він є контроверсійний, не контроверсійний, подобається, не подобається, але він є. І третє івент, який ми разом зробили, це Моцартівський фестиваль. Абсолютно фантастична річ, і ця наша виставка стала її якби елементом цього виставку. Що ми очікуємо? От буквально з дня вже сьогодні до Львова приїхала інфанта Маргарита.
є дискусії, чи вона Веласкеса, чи вона не Веласкеса роботи. Ну, у кожному випадку раніше вона фігурувала як робота Веласкеса, зараз якісь дискусії наукові, сумнів. Ну, як в нас їх завжди сумнів, так як з тими замками. Це... Всі мудрі, всі спеціалісти. А звідки вона приїхала? Вона приїхала із Києва, із музею Варвари та Богдана Ханенків. Ну, такий тріумфальний приїзд інфанти Маргарити. Це буде виставка однієї картини, але якої картини? Це блискуче. Ми робили, може, пам'ятаєте, виставку однієї картини Катерину Шевченка. І Катерину, до Катерини Шевченка люди ходили як на прощу. Ми хочемо показати ще інші колекції, які є, які завжди були сховані або були розпорошені. От на наступний рік ми хочемо робити виставку збірки Пінінських, яка стала якби одною з основних збірок у нас. Хочемо зробити виставку італійського живопису у нас, нідерландського живопису у нас, але окремо в запасниках, у тих підвалах, там робіт набагато більше, ніж експонується. Хочемо зробити виставку, присвячену Венеції, от дух Венеції. Вона буквально от буде невдовзі теж робитися. З того, що є в запасниках, власне, полотна, які зображають Венецію. Тобто це все, що присвячено. Ми не тільки беремо свої ті венеційські роботи, але так само позичаємо і в музеї Ханенки у Києві, і в музеї Західного і Східного мистецтва в Одесі. Мало того, ми хочемо активізовувати ці музеї. Ми ту виставку венеційську повеземо до Києва, до Ханенків, а після того повеземо до Одеси. Тобто ми ще не тільки робимо шум і гвалт, як ви кажете, у Львові, ми ще розрухаємо Одесу з Києвом. Ну, це було би цікаво. Наступна річ, яка, так мовити, це вже, ну... Та ми вже це зробили, між іншим. Ми вже це зробили в сенсі такого шоу. Ми зробили величезну виставку польського мистецтва, якого виявилося в Києві ніколи не було. Виставку польського мистецтва у музеї Ханенків цього літа. Про, так би мовити, попередній етап, так? Ви довгі роки ви були головним редактором. А я ним і залишаюся. Ну, мається на увазі, діючим єдино, так мовити. Зараз, я так розумію, що галерея забирає леву частку часу і на такі речі за все менше часу, чи я помиляюся? Ні, звичайно, вона забирає леву, безсумнівно, леву частку часу, але і журнал її так само робиться. І, до речі, до Моцартівського фестивалю ми випустили абсолютно блискуче число, присвячене Францу Ксаверу Моцарту і епосі тій початку 820-30 роки, 40-ві у Львові. Абсолютно прекрасний, навіть на по якості виготовлення, ну, чи макетування цього журналу, він навіть один з найкращих, які взагалі були. За 26 років існування журналу. Ну, макет завжди був фішкою журналу, він завжди був цікавий, неординарний. Один з номерів був присвячений, власне, Львову, він називався «Генії місця». Що є зараз для вас Львів? Так, Львів – це щось там «Місто сплячих левів», як казав один мій знайомий, який знімав про це кіно. Знову ж таки, якийсь потихеньку мегаполіс, в якому все більше є людей, які приїжджають за міфом, чи все ж таки якась там застигла музика Поплавського в деяких місцях, як казав колись Потрів'янський, що це, той мікс, куди він рухається? Ви намагаєтесь якось це аналізувати? Бо це ж все одно теж стосується вас, не тільки туристи ходять до галереї, чи якісь там, ну не знаю, дуже рафіновані львів'яни, яких там трошки ще залишилося. Ну, дух міста формують ті, власне, культурні заходи, справді культурні, а не псевдокультурні, бо є криптокультура якась там, продаж якихось балон тих кульок з чимось там, не знаю. Це, з газом щастя. З газом щастя, які ми робимо. І в даному випадку, я думаю, що якість цих виставок, але це працює не тільки цей наш музей, але працюють і інші музеї. Блискуче історичне працює, музей Шептицького прекрасно виставки робить тут. І інші так само. Так що тут це колективна праця. Так само опера має працювати. Ну, будемо сподіватися, там зміна відбулася директора, що будуть зміни. Були зміни на краще. Ну, але це такий культурний бекграунд. А насправді місто це є така машина.
машина, яка є для проживання людей, не тільки туристів, бо дуже часто перетворюється для перепускання, чи як через машинку, туристів через ту, що робить фарш з м'яса. От заходить турист і він звідно в результаті. Це називається феномен Барселони, що всім незручно, і тільки декотрі мають з цього добрі гроші. Добрі гроші. Десь приблизно так воно є. Ну, на жаль, це центри історичних міст, але вже відійти 100 метрів від площі Ринок, чи від короля Данила вже на вулицю, де я живу, то вже там цих туристів, слава Богу, поки що ще не дійшло. І там ми вже задумуємося над тим, а в якому місці живемо, в зручному чи незручному. В місті, яке тебе форматує, перепускаючи через ту машинку, чи яке ти маєш шанси якось сформатувати, щось змінити десь, щось підрихтувати. Ну, інструментом в демократичних країнах змін є вибори. Але в нас вибори відбуваються так, як вони відбуваються, і в результаті цих виборів знову ж таки декілька осіб отримують бонуси, всі інші не отримують. Поки громадяни не зрозуміють, що вибори є інструментом для того, щоб вони стали щасливі, а не стали щасливі якісь магнати в нашому місті, то все буде приблизно так, як воно є. Хоча, чесно кажучи, наше місто розвивається набагато динамічніше, ніж дуже багато які міста. Міста, котрі стагнують. Львів не стагнує, йому просто повезло. Він, по-перше, красивий і розумний. Ну, це як ми з вами. Є такий старий добрий анекдот про не на Анатолія Франца, а, господи, я вже забув якого французького письменника, який дуже любив вечеряти на Ейфелевій вежі. Та, і коли його запитали, а перед тим був дуже великим противником. Та, і коли запитали, чому він туди ходить вечеряти, він каже, що це єдине місце, звідки я її не бачу. Що у вас з новітніх будівель викликає, може не таку аж відразу, ці всі намагання вставити десь оці от нові речі. Та, от, наприклад, наш спільний знайомий Володя Костирко, він на це реагує дуже гнівними постами, малюнками. Він емоційна людина, але вертаючись до того, що найбільше нищить наше місто, то все ж таки оця будівля за пам'ятником Міцкевичу. Щось з тим якось не звикає. Який... З одної сторони цей банк нещасний, а з другої сторони оцей вирваний зуб і там ця незрозуміла діра, яка вже 30 років так якось догниває. От саме це. А з тих, котрі би, на котрі можна спокійно дивитися, з нових будівель, чи таких у центрі немає, чи ви їх обходите і намагаєтеся? Ну, непоганий все-таки був проєкт. Він такий трішечки кітчеватий, звичайно, еклектичний, але напроти того ж самого, вже не за спиною, а напроти того самого ж Міцкевича відбудували теж банк, але відбудували будівлю, яку знесли ще за австрійських часів. Спробували відбудувати. На межі 19-20 століття. Ну, це трішечки теж така, і там є елементи кітчу, особливо, якщо подивитися на самий верх, коли там зробили якусь незрозумілу оранжерею. Але принаймні воно не виривається із ряду таких самих, до речі, еклектичних будинків поруч. Далеко не всі будинки є творами мистецтва. Це от суперечка. Я пам'ятаю, наприклад, за пам'ятником тепрішнім королю Данилу, наприкінці, здається, 19 століття були зовсім інші будівлі, ніж ті, котрі там були такі невеличкі двоповерхові. Все ж зносили геть. Прийшла епоха сецесії, великого будівництва і великих будівничих в місті, як Іван Левинський, вони змінили силует міста. Ще б Австрійська імперія, Австро-Угорська протрималася рочків 20, то наше місто би виглядало так, як Будапешт. Воно будувалося як Гауптштадт, як столиця великого коронного краю, навіть формально королівства. Мені завжди заздрить мій добрий знайомий професор Яцик Пурхля із Києва, який є спеціалістом по архітектоніці, по містобудуванню. Він каже, Краків так і залишився середньовічним містом в тих мурах.
Каже, а Львів одразу почав будуватися австрійцями як таке імперське, центральне, помпезне поступове місто. Помпезне місто. І в тому сенсі є дуже багато речей у Львові, яких у Кракові немає і не буде.